Вітаємо вас в ефірі «Панорама тиждень» із подіями і темами останніх 7 днів. На початку коротко про головне. Вісті північного сусіда, телеканал «Росія-24» заявив про бажання нашої області стати автономною. Без реєстрації, але з роботою, або як в обласному центрі функціонує циганське містечко. На тижні 6 червня 4-та влада відзначила своє професійне свято. У цей день знову пригадували Ольгу Мороз, редактора газети «Нетішинський вісник», котру 15 березня 2015 року знайшли у власній квартирі з ознаками насильницької смерті. Відтоді правоохоронці неодноразово запевняли, слідство триває і злочин буде розкрито. Минуло більше року, і ми згадуємо знову резонансне вбивство нетішинської журналістки, перше в нашій області. Ольгу Мороз у її квартирі знайшла старша сестра Ганна Мороз. Жінка пригадує, у Ольги були порізані пальці, неначе вона від чогось захищалася. Смерть відомої нетішинської журналістки, за висновками судмедекспертизи, наступила від удару по голові якимсь тупим предметом. Одразу після вбивства у березні 2015-го у поліції сподівалися, злочин розкриють, можливо, навіть за гарячими слідами. І давайте просто зараз пригадаємо, про що відтоді повідомляли правоохоронці. Експертизу проводить експерт Шепетівського міжрайонного бюро СМЕ. В середньому судово-медична експертиза, відповідно до документів Міністерства охорони здоров'я, триває місяць. Ну, якщо є якась складність і необхідно провести ще додаткові дослідження, тому цей срок може бути набагато довше. Розкриття вбивства перебуває у мене на особистому контролі. Створена слідча оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Перша версія по на професійному ґрунті, вона ж перевіряється, ну, вона не знаходить свого підтвердження на сьогоднішній день. Скоріше за все, що версія на побутовому ґрунті. Акцент ставиться на побутові якісь сварці чи побутових якихось непризнаних відносинах, які виникли раптово. Минуло більше року, але нових фактів про злочин правоохоронці не повідомляють. Схиляються, як і раніше, до версії на побутовому ґрунті, з чим категорично не погоджується Ганна Мороз. Якби воно було на побутовому, то там не було б так все ідеально прибрано. Я схиляюся до професійної діяльності, але свідків нема, як таких, і доказів надто мало по експертизі навіть. Сьогодні і сестра Ольги Мороз, і її колега-журналісти просять поліцію і громадськість не забувати про цю справу, бо забуття – шлях до безодні. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Далі про Хмельниччину як об'єкт новин для північного сусіда. Телеканал «Росія-24» заявив про бажання нашої області стати автономною. Привід звернення хмельницьких обранців до президента та прем'єр-міністра України, яке вони прийняли на позачерговій сесії обласної ради 1 червня. У ньому депутати просили перейти на договірні відносини у плані розподілу повноважень між Кабміном і владою на місцях. Кажуть, так хотіли пришвидшити процес децентралізації. В результаті прославили Хмельниччину на всю Росію. Хмельницкая область Украины требует автономии. Депутаты регионального совета обвиняют Киев в непоследовательности и низких темпах реформ местного самоуправления. Голосно і по-антиукраїнськи «Росія-24» відреагувала на звернення обласних обранців до центральної влади. Текст документу депутатам представляв очільник фракції облради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лєсков. І 1 червня на позачерговій сесії його таки підтримали 62 обласні парламентарі. Сьогодні ж усі так само згуртовано будуть голоси відкликати. Ми готові відкликати голоси, готові його переробляти в іншому вигляді, готові розмовляти за даний. І оскільки це звернення було внесене фракцією «Батьківщина», то ми не бачили тому якогось там якихось там антидержавницьких речей. Зараз готові відкликати, там хто голосував, ми зговорили з депутатами, готові відкликати. Мабуть, нашим депутатам прислів'я «довіряй, але перевіряй» не до душі, бо голосували вони за документ, який побачили лише у сесійній залі. Без обговорення і без опрацювання. Тільки от тепер, після російського анонсу, доводиться шукати потилицю. Ну і, звісно, шукати винних. Мають бути висновки юристів, мають бути якісь заключення. Цього всього не було. Але ви таки проголосували? Я не пам'ятаю, що відкликали. Ми голосували, ми підтримали звернення. А чому, якщо не вивчене питання, є тут і негатив, є позитив, а довести до пуття як? Не вдалося? Ні,
А є керівництво апарату, сама керівництво ради, а воно чого воно мало би дати не сирий документ, не вкидувати його в порядок денний, його вкинули. Тож у нашій ситуації всі дороги ведуть не в Рим, а в обласну раду. Принаймні так вважають депутати, з якими нам вдалося поспілкуватися. Михайло Загородний, який, до речі, не підтримав звернення свого новопризначеного заступника, переконаний, негативний імідж Хмельниччини – здобуток спільний. Більшість депутатів відмовляється від того, що вони проголосували за цю річ. Чому? Ну, тому що, от, як виявляється, не розібралися. Але коли, ну, як кажуть, що поки Іван не перехреститься, поки грім не гряне, то це так в нас вийшло. Сам же Валерій Лісков ніяких проблем не бачить, каже, російські журналісти просто вирвали слова з контексту і за доброю традицією роздули чергову провокацію. Звернення сьогодні актуальне, тому що сьогодні необхідний чіткий розподіл повноважень, що надасть змогу реалізувати адміністративну територіальну реформу і підвищити ефективність управління на місцях. І не треба поєднувати народовладдя, місцеве самоврядування з федералізацією, на що б'є російська преса і в цей фейк російський. Тож незабаром в апараті ради службове розслідування, а на наступному пленарному засіданні – бурхливе обговорення проблемного звернення. Без прописки, без вигод, але з роботою. Так у Хмельницькому живуть роми. Циганське містечко поблизу полігону твердих відходів існує вже близько 10 років. Його жителі не затримуються тут надовго. Заробляють кошти, сортуючи сміття, і повертаються додому в Мокачево або Берегово, що на Закарпатті. Занурилася у незвичну атмосферу циганського побуту на тижні і наша знімальна група. Це містечко не позначене на жодній карті, але тутешні мешканці вважають його справжнім клондайком, бо тут вони можуть знайти тимчасову роботу та прихисток. Закарпатські роми облюбували це місце ще 10 років тому. Живуть у саморобних хишках, сортують сміття на полігоні. Найкращі знахідки – речі з металу. Ілля з Мукачево намагався заробляти і в інших регіонах України. Проте саме на Хмельницькому сміттєзвалищі заробітки виявилися найкращими. Я був в Одесі, в Херсоні. Кидали нас, розумієте? А як кидали? Ну, я їздив з жінкою на уборку, на черешні, на все. Заработав там 24 тисячі. Не дали нам, тільки 600 гривень на дорогу взяли. У містечку біля звалища близько 40 халуп. Циганська спільнота поділена на три бригади. А от скільки саме ромів тут мешкає, не знає ніхто, навіть самі цигани. Много дітей у мене. У Марії 14 дітей, старшому 31, молодшому всього 5. На життя жінка не скаржиться, каже, на звалищі можна знайти і пристойний одяг, і простирадла, і багато інших корисних речей. Харчі купує у сільпо, їсти готує у буржуйці, у її хатинці є навіть телевізор. У мене є генератор, що от ночі купуємо бензин, а телевізор смотримо. Серйозно, які у вас любимі передачі? Ну, тут не показують нічого, просто на русский язык смотрим все. Ну, а вообще, какие у вас любимые передачи? Мадярские, венгерские. А какие-то фильмы на русском смотрите? Ну, ты же в русском смотришь. И дома русский, а сейчас Интер смотрим. Робочий день ромів починається десь о 4-й ранку з приїздом перших сміттєвозів. Шістдесятирічний Микола з Берегово у містечку найстарший та найдосвідченіший. На Хмельницькому полігоні підробляє вже 6 років поспіль. Роботою задоволений, хоча й ностальгує за минулим. От раніше при комуністах там хліб було 16 копійок, колбаса 2 шруб 60, пачка сигарет 14 копійок і все хватило. За 60 рублів можна було б жити, навіть дворники пожили. А зараз тисячами от пішов. І не вистачає, щось не вистачає. Зазвичай роми перебувають тут 2 тижні, а потім повертаються на Закарпаття. За півмісяця заробляють 2-3 тисячі гривень. Згодом знову приїздять у Хмельницький. Спецкомунтранс уклало договір з приватним підприємцем по відбору вторинної сировини.
В свою чергу приватний підприємець може і має право винаймати людей незалежно від расової, там, скажімо, дискримінації. Він їх наймає для виконання цих робіт. 2 місяці тому, у квітні 2016-го, циганське містечко горіло. Про раптову пожежу роми, що живуть у халупах, зараз розповісти не можуть. Кажуть, на власні очі нічого не бачили, бо саме тоді були у себе вдома на Закарпатті. Надзвичайники визначили – причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки. Відтоді у Хмельницькому міскують. Що робити з табором? Міліція не вижене цих людей в нікуди, тобто таким силовим методом. Це відповідний заробіток, якось прийти до цього треба спільно і розробити якийсь проєкт, рішення, ну, і вирішити це питання, тобто спільно десь поселити їх. Тим часом комунальники прогнозують, містечко існуватиме, допоки у Хмельницькому не з'явиться сміттєпереробний завод. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Чому лікування та реабілітація захисників держави – справа лише їхніх родичів? І чи допоможе бренд Хмельниччини зробити її привабливішою для туристів та інвесторів? Дивимося далі. Про героя України батьки важкопораненого бійця 8-го полку спецпризначення Олександра Петраківського шукають гроші на лікування сина. Хмельниччина туристична. Обласні чиновники взялися розробляти бренд краю. Батьки важкопораненого у червні 2014 року біля Луганська бійця 8-го полку спецпризначення, героя України Олександра Петраківського, кажуть, наразі є можливість повернути сина до нормального життя. Відповідне лікування обіцяють надати атовцю в клініці Х'юстона. Але для цього потрібні значні кошти. Разом з авіаперельотом близько 700 тисяч доларів. Батько спецпризначенця Петро Петраківський вже кілька місяців поспіль оббиває можновладні кабінети в столиці. Зокрема, неодноразово письмово звертався до глави держави, а 2 місяці тому у Львові зустрічався з президентом особисто. Тоді, за словами Петра Петраківського, Порошенко пообіцяв надати допомогу, проте досі ніякої державної підтримки родичі Героя України не отримали. Наразі Олександр Петраківський, як і раніше, перебуває в Польщі у стані коми, проте реагує на дотики, на знак згоди або незгоди, заплющує очі. Утім, його стан за умови правильного лікування може суттєво поліпшитися. Американська клініка Memorial Hermann в Техасі, місто Х'юстон, запропонувала сина взяти на лікування. Дають 70-75% позитиву, що в кращу сторону щось має бути. 7 раз в письмовому порядку ми звертались до президента. Одні відписки йдуть, всі врачі до одного. І це важливо. Нейрохірурги б'ють у дзвони. В сполох б'ють, що помирають кожен день в корі головного мозга нейрони. Їх потім за любі мільйони доларів не встановиш. Ніхто не хоче слухати. Ждуть терпеливо, ждуть, коли він просто Богу душу віддасть. І на цьому крапка. Надія на людей, тих людей, які в чому собі ні в чому не відказують. От, в частності на бізнесменів. І при нагоді я хотів би до них звернутися, щоб вони помогли. Тому що мій син захищав не тільки їх самих, а їх самих, їхні сім'ї і їхній бізнес. Хмельниччина все більше приваблює туристів, та при цьому немає своєї єдиної загальної візитівки. Поки що найбільш відоме місто краю – це Кам'янець-Подільський. Аби виправити це, обласні чиновники взялися розробляти бренд Хмельниччини. Яким саме має бути цей бренд, спробувала дізнатися моя колега. Могутній Кам'янець-Подільський. Славетний Меджибіж. Чарівні самчики. Стародавній Ізяслав. Ці місця, а також безліч інших куточків Хмельниччини можуть позмагатись за першість серед упізнаваності не лише в області, а й далеко за її межами. Та окрім цих відомих історичних пам'яток, на Хмельниччині є чимало інших місць, менш відомих та не менш вагомих для становлення історії нашої області. Серед них і замок князів Острозьких, що у Старокостянтинові. Побудований ще у 16 столітті як маєток заможних магнатів, до нашого часу збереглись лише одна з 5 оборонних веж, родова церква, частина палацу.
Замкова церква була першою кам'яною спорудою, яку було побудовано в замку, в місті Костянтинові. Пізніше було побудовано 5 оборонних веж, на жаль, у нас зараз залишилася тільки одна, які всі були поєднані між собою оборонним муром, ширина якого становила 4 метри, висота сягала часами 12 метрів. В'їзна оборонна брама також була двоповерхова з підйомним містком. Аби популяризувати історичну пам'ятку, цьогоріч запустили офіційний сайт замку князів Острозьких. А також тут проводять різноманітні фестивалі, найближчий запланований вже за місяць. Ми проводимо щорічно всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини», куди приїжджає більше 50 колективів з усіх куточків України. І проводиться грандіозне свято. Будемо пробувати побити рекорд України з плетіння українського вінка найбільшого, спускати на воду. Попробуємо побити рекорд зліпіння українського вареника найбільшої кількості. І потім ці всі вареники поїдуть в зону АТО до наших хлопців. В управлінні культури, національностей, релігії та туризму облдержадміністрації вже почали розробляти логотип Хмельниччини. Це буде логотип на основі конкурсу відбиратися, тому що це досить такий клопіткий процес, і буде розроблено конкурс, і в результаті переможець у цього конкурсу це буде отой логотип, який буде відображати туристичний потенціал області. Обмежень щодо того, хто може брати участь в конкурсі, немає. Байдуже, ви учень, студент чи працюєте. Єдині обмеження – це критерії стосовно самого логотипу. Критерії – це будуть інформаційність цього логотипу, тобто це буде відображення потенціалу Хмельниччини. Другий критерій – це його має бути те, що даний логотип мають взнавати, що це буде саме безпосередньо Хмельницька область. Тобто це може бути якась сакральна споруда, може бути якийсь один із замків Хмельниччини. Це може бути поєднання кількох елементів. До слова, внутрішній туризм доволі популярний в західних країнах. Це у підсумку не лише приваблює увагу до окремих регіонів країни, а й надає поштовху до створення нових робочих місць і, як наслідок, наповнює місцеві скарбниці. При належному фінансуванні, а також популяризації краю як туристичного регіону, область має всі шанси бути інвестиційно привабливою для закордонних партнерів. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Більш детально про розробку бренду Хмельниччини ми поговоримо із гостем нашої студії. Це директор департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації Максим Левицький. Я вас вітаю. Добрий день. Максиме Антоновичу, кожне місто, кожна область, вона викликає якісь асоціації. Якщо, скажімо, нашу область взяти, то Кам'янець, коли ми згадуємо, то, звичайно, фортецю в першу чергу, правда, туризм. Сатанів – це мінеральна вода, от Хмельницький – це великий речовий ринок. От на вашу думку, яким чином можна змінити ці асоціації, розширити чи взагалі, можливо, поєднати їх? Ну, насправді я хотів би сказати в першу чергу, що, можливо, дещо вас засмучу, але, на жаль, для багатьох мешканців України Хмельницька область, як така, вона не є таким якимось цілісним, єдиною цілісною асоціацією. І насправді, коли говорять про Кам'янець, ви правильно сказали, то справді є певні асоціації. Коли говорять про Хмельницьку область як така, дуже часто люди, на жаль, навіть в них не з'являється ніяких асоціацій. І ті стійкі асоціації, як речовий ринок, фортеця, тобто вони не є достатньо сильними для того, щоб презентувати Хмельницьку область. І насправді, для того, щоб розширити, потрібно просто запропонувати якийсь гарний, цілісний, якісний образ і асоціацію, яку презентувати як от єдина наша, не єдина, а комплекс наших переваг над іншими областями. Тому що ми повинні зрозуміти, що брендування – це частина конкурентної боротьби. І нашими конкурентами, як би це не було так різко сказано, але нашим конкурентом в даному випадку є і сусідні області України, і сусідні навіть країни. Максим Антонович, про які конкурентні місця дотику ви говорите? В чому є конкуренція? Конкуренція, в першу чергу, залежить від цільової аудиторії, тобто те, що ми хочемо донести і що ми хочемо отримати. Цільові аудиторії є зовсім різні. Це і залучення інвестицій, тобто це інвестори, це і залучення туристів, це і залучення людського капіталу, тому що робоча сила, кваліфікована робоча сила – це той капітал, за який так само треба боротись. Крім того, це і експортні можливості наших виробників.
І тому ми саме конкуруємо з іншими областями, з іншими країнами, в першу чергу, за оці ресурси. Скажіть, яка саме продукція, на вашу думку, могла би популяризувати наш край? От з точки зору саме економічного партнерства, розвитку, залучення інвестицій? Ну, я б насправді вважаю, що ми повинні говорити не стільки про якусь конкретну продукцію, оскільки бренд – це все-таки набір певних асоціацій, то ми повинні говорити більше про певні якості нашої області, асоціації. І тут, я думаю, ми повинні себе позиціонувати як потужна аграрна область, якій ми не просто продаємо сировину, а ми здійснюємо якісну переробку і створюємо продукти, харчові продукти, інші продукти, які виготовляються з аграрної сировини. Крім того, в нас є потужний потенціал в легкої промисловості. Це якщо ми говоримо про експорт або про продукцію, яку ми просто виробляємо. І, звичайно, ми повинні позиціонувати нашу область як місце, де люди хочуть жити, де люди хочуть вчитись, працювати, лишатись тут і проводити свій час дозвілля. Скажіть, усе це можна вмістити у так званий бренд Хмельниччини? Що взагалі це буде за знак? Ну, я хотів би в першу чергу сказати, що бренд – це не знак. Це, тобто, знак – це логотип. Бренд – це поняття трошки більше. Це от саме ті якості, ті властивості, які асоціюються в людей. Тому що, коли ми говоримо про Apple, наприклад, ми думаємо не стільки… У нас, звичайно, з'являється логотип перед очима, але ми думаємо про це як про інноваційні продукти, якісні продукти і дорогі продукти. Тобто, бренд – це все-таки більше поняття асоціації. І тут є перевага, тому що в бренд ми можемо вміщувати різні асоціації для різної цільової аудиторії. І ми повинні це зробити, тому що ми не повинні концентруватись лише, наприклад, на споживачах нашої продукції або лише на інвесторах. Для кожної цільової аудиторії в нас є своя, повинна бути і буде своя перевага, яку ми їм надаємо, цим інвесторам. Скажіть, для чого потрібен бренд? Наче зрозуміло, але яким чином люди мають бачити цей бренд? Де він буде розташовуватися? Яким чином аудиторія буде з ним ознайомлюватися? Насправді, бренд, саме вже логотип, це вже річ, з якою досить просто працювати. Вона повинна розташовуватись де, я вам скажу, кругом. Це вже завдання наше з точки зору правильної популяризації. Є безліч джерел, які ми можемо використовувати. Це і телебачення, це і преса, це наша продукція, яку ми випускаємо, де ми повинні підкреслювати, що це справді наша. Це і, якщо ми говоримо про інвесторів, то їм не стільки важливий логотип, скільки важливо ті якості, переваги, які в нас можуть отримати. Тобто, в залежності від цільової аудиторії, цей бренд може, логотип може розташовуватись де завгодно. І наше завдання – максимально використати саме правильні канали популяризації нашого бренду, через, в тому числі через логотип. Ви говорите ще й, можливо, про проморолик. Ви будете його виготовляти? Проморолик, звичайно, це зараз є дуже ефективним і дуже гарним засобом просування, власне, бренду. Ми хочемо зробити проморолик. На жаль, на даний момент його, звичайно, ще немає, тому що не сформована ще до кінця концепція. Але цей фінальний крок, ми його обов'язково зробимо. На жаль, поки він не готовий, і я не готовий ще сказати, коли він буде готовий. А взагалі думка от створити такий бренд, вона вже не така вже і нова. Завжди було якась така, ну, намагання представити в вигідному світлі Хмельниччину. Але скажіть, будь ласка, на якому зараз етапі от люди, які вже розробляють цей бренд? На даний момент ми почали цю процедуру десь ще в лютому місяці. Ми зробили декілька робочих груп, де ми презентували, чому ми хочемо це зробити, що ми зараз будемо робити. В нас були деякі вже напрацювання з приводу того, що які саме якості ми повинні включити, асоціації включити в це поняття бренду. Але після певного опрацювання ми зрозуміли, що оскільки бренд повинен бути тісно пов'язаний зі стратегією, ми побачили, що стратегію Хмельницької області так само треба доопрацювати. Ми вирішили, що необхідно все-таки пов'язати ці процеси
і ми почали процес і оновлення стратегії області саме. Було проведено вже одне перше робоче засідання з цього питання. Надалі ми плануємо робити окремі фокус-групи по окремим напрямкам цієї стратегії і ми плануємо пов'язати опрацювання бренду до опрацювання продовження цієї роботи, саме пов'язати з оновленням стратегії. Якщо не секрет, ви можете у двох словах сказати, як оновилася стратегія нашої області? Стратегія не оновилась. Її потрібно оновити в зв'язку з тим, що ряд заходів, які були в неї передбачені, вони, на жаль, не були виконані через відсутність механізмів виконання цих заходів. Зараз ми бачимо, що змінилась і економічна ситуація, і політична ситуація, і світ, просто світ змінюється. І в нових реаліях нам необхідно змістити деякі акценти, змінити пріоритети. Я не скажу, що в нас з'явились нові пріоритети з точки зору зовсім стратегічні, але поняття, ті роботи, які на більш глибоких етапах, їх треба оновити і переформатувати дещо. Це будуть займатися художники якісь цим ділом? Стратегія – це в першу чергу робота професіоналів, які мають досвід. Я маю на увазі саме оформлення. Оформлення логотипу. Попередньо ми планували залучати якомога ширше коло зацікавлених людей і професійних і професіоналів з громадських організацій, і так само, можливо, спеціалізовані вузи для того, щоб вони допомогли все-таки правильно зобразити, зробити логотип нашої області, тому що... Чесно кажучи, так, логотип, він має подобатися всім. Хотілося б, щоб це були якісь професійні художники, тому що не хочеться, щоб наша область була представлена, наприклад, двома буряками цукровими, які там лежать на полі, або ще щось таке, щось примітивне. Це було гарно. Скажіть, а ви з думкою громадськості взагалі от якось враховуєте її? Будете питати, подобається людям чи ні? Я в першу чергу хочу сказати, що ми, коли навіть починали цей процес, ми одразу запрошували громадські організації. І знаєте, в нас десь ми сваримось, десь ми навпаки, в нас є дуже гарні, там, скажімо, симбіоз думок. І насправді там, де ми сваримось, мені навіть більше подобається. Чому? Тому що це дозволяє, критичне ставлення до думок одне одного дозволяє зробити все-таки більш якісний продукт. І тому, звичайно, знову ж таки, хочу наголосити, що логотип, він може бути різним для різних цільових аудиторій. В цьому перевага, ви знаєте, що, наприклад, логотипи відомих величезних міжнародних корпорацій, а насправді логотип корпорації, логотип області, він в дечому є схожими, тому що, в принципі, цільові аудиторії багато в чому схожі. І тому логотипи, вони можуть змінюватись. Ми можемо зробити один логотип, він пройде, він проеволюціонує, трошки зміниться. Тобто з логотипом тут менше проблем, ніж саме створенням цих асоціацій. Тому що асоціації, вони повинні лишатись стійкими протягом десятиліть. І ще скажіть, будь ласка, хоча б приблизно, коли ми зможемо вже побачити цю роботу у завершеному чи напівзавершеному вигляді? Візуалізація – це найбільш останній етап. По термінах ми зараз, все буде залежати від того, наскільки ми швидко будемо просуватися стратегію. Зараз, в силу певних обставин, ми провели одне тільки робоче засідання, і ми найближчим часом плануємо провести наступне. Як швидко ця робота піде, на жаль, я поки не готовий сказати, тому що в нас дуже багато проєктів. Зараз один ми також проєкт з точки зору підтримки нашого хмельницького виробника запускаємо. Я думаю, що найближчим часом ми, знову ж таки, про це розкажемо. Скажіть, будь ласка, а хмельницькі виробники, якщо вони не захочуть логотип ставити Хмельниччини на свою продукцію, захочуть логотип своєї приватної фірми поставити. Що тоді? Ви розумієте, ми не можемо і ми не повинні як держава нікого змушувати. Ми повинні зробити, це буде свідчити про те, що робота, яку ми зробили, вона зроблена неякісно. Тому що якщо ми зробимо роботу якісно, звичайно, ми не замінимо логотип компанії, тому що компанія в першу чергу буде продавати себе.
Все зрозуміло. Ну що ж, я вам бажаю плідної роботи і хочеться скоріше вже побачити все це на власні очі. І, звичайно, хочеться, щоб сподобався бренд усім жителям нашої Хмельниччини. Я вам нагадую, що на студії був директор департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації Максим Левицький. Я вам дякую. А ми дякую. Продовжуємо. Одна із перлин Поділля позмагається за звання одного з найкращих історичних міст держави. Йдеться про конкурс «Сім чудес України», оргкомітет якого оголосив фіналістів. Серед них опинився і Сатанів. Містечко відоме за межами Поділля найперше завдяки Збручанській мінеральній воді та санаторіям. Однак до фіналу Сатанів потрапив завдяки своїм історичним пам'яткам. Перша згадка про Сатанів в історичних документах датується 1404 роком. Саме тоді польський король Владислав ІІ Ягайло подарував його разом з навколишніми селами шляхтичу Петруша Францю. В 1443 році Сатанів набув статусу містечка, а за рік, в 1444-му, отримав Магдебурзьке право. З кінця 20-х до початку 60-х років 20-го століття Сатанів був районним центром і мав статус селища міського типу. Архітектурна спадщина населеного пункту представлена пам'ятками оборонного зодчества, культовими спорудами та житловою забудовою 15-го, початку 20-го сторіч. А от синагога є однією з найстаріших культових пам'яток Сатанова. За 5 століть ця споруда витримала й обстріли турецьких гармат, і штурми козацького війська, і навіть бомбардування німецької артилерії. Тож Сатанів по праву є туристичною мекою не лише Хмельниччини, а й України загалом. Інтернет-голосування за переможців конкурсу «Сім чудес України» триватиме до 25 вересня. Голосувати за переможців можна на офіційному сайті акції до 25 вересня. За його підсумками та за результатами опитування думки експертів, переможці оголосять у День туризму 27 вересня. Давно забуті дитячі хвороби і давно забуті методи виховання дітей. Дивимося далі. В обласному центрі в дитини виявили правець. Хлопчика намагаються врятувати у реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. Виховання чи знущання? У Хмельницькому районі мати так побила сина, що той потрапив до лікарні. У Хмельницькому районі мати так побила дитину, що вона потрапила до лікарні. 22-річна жінка разом із співмешканцем та 3-річним сином недавно перебралася з Новоушицького району та винайняли на станції Богданівці частину будинку. Те, що 3-річний хлопчик сам блукає вулицею, зауважила їхня сусідка. І розгледіла і численні синці на його тілі, тож забила тривогу. При виїзді слідчої оперативної групи спільно з представниками Служби справ дітей Хмельницької районної державної адміністрації було встановлено, що дійсно хлопчик перебуває сам на вулиці, на тілі дитині множинні синці. Зі слів матері, дані синці були утворені внаслідок його так званого виховного процесу. Вийняла ремінь із своїх штанів та почала бити. Жінка навіть не заперечує своєї провини. Каже, малюк часто пустує та не слухає її. А от походження численних синців на обличчі та шиї хлопчика пояснює просто. Син освоює катання на велосипеді. Ну, я їздила до розетки і била його. Я в той час вже, знаєте, вже кама впала і чоловіка вдома не було. Якби він був, може би і не била, може б він якось не відтягнув від нього. Трирічного Богданчика довелося госпіталізувати до Хмельницької міської дитячої лікарні. Там медики провели повне обстеження та встановили діагноз. Дитина поступила у важкому стані з переляком. Видно було, що дитина знаходиться в психічному перенапруженні, під психологічним, як на мій погляд, тиском. Зі слів мами, з нею стався нервовий зрив і вона побила свою дитину. Дитина поступила із множинними синцями, забоями м'яких тканин, осадіннями шкіри, обличчя, тулуба, кінцівок. Тим часом недбайливою матір'ю вже зацікавилися і правоохоронці, і соціальні служби. Єдине, що ми можемо сказати про сім'ю, в якій народжена, в якій виховувалась дитина, сім'я не є офіційно в складних життєвих обставинах, однак ми маємо інформацію про те, що батьки мають психічні захворювання. Подальшу долю малюка вирішуватимуть служителі Феміди. Хлопчика, ймовірно, із такої сім'ї все ж заберуть у сиротинець. А от чи матір позбавлять батьківських прав, покаже час, а це тиждень-другий.
В обласному центрі семирічної дитини виявили правець. За останні 30 років в області це другий випадок захворювання у дітей на цю небезпечну недугу. Хлопчика наразі намагаються врятувати в реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. Однак препаратів для лікування правцю немає ні в області, ні в Україні. Раніше правця у дітей вважалося не існує, ну, ніхто їх не бачив. Це травми. У дорослих людей це зустрічається частіше. Як правило, це сільське населення, де коси, серпи, гвозді. Однак 2 роки тому на привет захворіла 14-річна дитина з Дунаєвецького району. Вона залишилася живою. І вже днями це захворювання виявили у ще одного хлопчика – 7-літнього хмельничанина, котрий наступив на цвях. Дитина від правцю була щеплена, однак планової ревакцинації, яку мав отримати торік, не було. Все через брак в Україні вакцин. Нині хлопчик лежить у реанімації. Його ввели в кому, спеціально таку іскусну кому, тому що щоб були в нього ці судороги, щоб він просто тої болі не відчував, йому далекше, бо він депресивно спати. Стан стабільно важкий, він не міняється. Він, як ми поступили, так ми зараз і є. Перебіг хвороби важкий і лікування, відповідно, специфічне. Води входить протиправцева сиворотка, протиправцева імуноглобулін. Ці препарати дуже недешеві. Одна ампула стоїть щось 119 євро. Але цих препаратів на ринку України немає взагалі. Батьки дістають специфічні препарати, навіть з Автономної Республіки Криму, з Італії, з Польщі, ну, хто де може. Навіть вакцина дифтерійно-правцевої групи для профілактичних щеплень в державі не виготовляється і не завозиться вже кілька років. Коли ж з'явиться, імунологи та епідеміологи лише розводять руками. Питання до держави. Я би хотів звернутися до керівництва держави, до шановного прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, до всіх депутатів. Доколи це все буде продовжуватися, коли вакцину нарешті закуплять, люди шукають, тисячі людей шукають за кордоном, вона є, чому її не закупляють? Чому імуноглобулін протиправцевий нема в Україні, ніде його невозможно знайти? Я хотів би в очі їм подивитися, невже це не важніше, ніж ваші яхти, ваші машини? Я розумію, що це моя дитина, але чужих дітей не буває. Світлана Золота, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Цього тижня в Новоушицькому районі сталася надзвичайна подія – аварія гелікоптера. При польоті гвинтокрил зачепився за лінію електропередач та впав на землю. За попередніми даними, які повідомили в обласній поліції, пілот отримав тілесні ушкодження. Його ушпитали до районної лікарні. Відомо, що вертоліт належить цивільній авіації Києва і був задіяний в сільськогосподарських роботах поблизу села Іванківці. Далі коротко про головні події 7 інформаційних днів. Обстоювати свої права у кабінетах чиновників та в судах навчаються нині внутрішні переселенці. За офіційною статистикою, на Хмельниччині їх близько 8 тисяч. Серед найактуальніших їхніх проблем – майнові. Причому розв'язання яких потребує залучення інстанцій, які розташовані на окупованій російськими військами території. Були питання у нас щодо відшкодування матеріальної шкоди за втрачене майно, і ми з вами бачимо, що вже є певні механізми. Так, в Донецькій області було прийнято відповідне рішення про стягнення вартості зруйнованого будинку, і вся юридична спільнота очікує, яке ж рішення з цього приводу прийме Вищий спецсуд, оскільки це буде знаково для юридичного суспільства України. І знов про оптимізацію. З нового навчального року з 28 профтехзакладів краю можуть залишитися 24. І при цьому не закриють жодного. Йдеться про об'єднання профліцеїв з підготовкою кадрів однакової або схожої професії. Тому на рівні області нині ведуться перемовини з громадами, з колективами щодо такого об'єднання закладів, котрі розташовані близько один до одного. Аби із, скажімо, 2 закладів зробити 1 потужний центр із відділеннями і уникнути розпорошення підготовки кадрів. До прикладу, Ярмолинецький професійний ліцей, Говорський аграрний ліцей теж, скажімо, планується створити на базі цих 2 навчальних закладів центр професійної освіти з 2 структурними спеціалізованими відділеннями. Ярмолинці як районний центр для підготовки для промисловості більше, а в аграрному ліцеї Говорському все ж таки більше спеціалізацію зробити на підготовки спеціалістів для аграрного сектору, для того південного, скажімо, регіону.
В неділю близько сотні хмельничанок проїхались центральними вулицями міста. 5 червня відбувся 4-й дівочий велопарад, цього разу у відтінках рожевого. Учасницями велопараду були панянки різного віку. Дехто брав з собою маленьких дітей, а дехто навіть домашніх улюбленців. Свої ровери дівчата прикрасили квітами, стрічками та рожевими кульками. Дівчата стартували біля кінотеатру імені Шевченка, звідти вирушили на головну площу міста, а потім вулицею Проскурівською повернулися до місця старту, де на них чекала лотерея і призи. За словами організаторів, головна мета велопараду – популяризація здорового способу життя, а також привернути увагу до проблеми велоінфраструктури в місті. На завершення ми бажаємо усім мирних і приємних вихідних і плідного робочого тижня.